За сучасних тенденцій в інфраструктурі мікрорайонів дедалі частіше спортивні клуби з'являються поряд із супермаркетами, школами та дитячими садками. Мода на здоровий тип життя вносить корективи. Ось і нині на перетині двох великих столичних магістралей у щільній вервечці популярних для містян закладів з'явився новий фітнес-клуб мережі Sport Life. Появилась така тенденція, люди все більше і більше склонні слідити за собою, за своїм здоров'ям. Для нас це на сьогодні must-have. Люди хотят заниматься спортом. Мы хотим дарить им такую возможность. Это центр семейного досуга. Каждый приходит и хочет найти себе занятие по душе. Пока мама совершает покупки, папа с детьми может спокойно заняться спортом. В последнее время украинцы все больше интересуются здоровым образом жизни. Именно поэтому сеть Sport Life увеличивает темпы открытия новых фитнес-клубов. В последнее время к нам поступает все больше предложений от торгово-развлекательных центров. Эта тенденция взаимовыгодна обеим сторонам, как организаторам, так и посетителям. Эта тенденция социально важна, ведь она позволяет семьям проводить больше времени вместе. Це змінює концепцію спільного проведення часу сім'ї, дає більше можливостей, свободу, врахування інтересів, економить час.